Мобілізація в Україні, які хвороби повністю звільняють зі служби. Під час воєнного стану в Україні можуть мобілізувати навіть обмежено придатних осіб, але за певних умов. Однак є громадяни, які мають повне звільнення від мобілізації. Про це йдеться у наказі про затвердження положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України. Хто має право на повне звільнення від мобілізації? У наказі прописані діагнози, з якими людину не візьмуть на військову службу та визнають її повністю непридатною. Якщо такому громадянину помилково вручать повістку, потрібно завжди бути готовими пред'явити медичний висновок, що підтверджує непридатність до служби. До захворювань, які повністю звільняють від служби, зокрема, належать інфекційні та паразитарні хвороби, активний туберкульоз легень з виділенням мікобактерій та за наявності розпаду легеневої тканини, активний, прогресивний туберкульоз інших органів позалегеневої локалізації, тяжкі форми вірусних гепатитів, хвороби, зумовлені ВІЛ. Онкологічні захворювання, онкозахворювання, що прогресують злоякісні пухлини, доброякісні новоутворення зі значними порушеннями функцій. Хвороби крові та кровотворних органів, що швидко прогресують зі значними порушеннями функцій, анемії, порушення з'їдання крові, пурпура, ідіопатична, тромбоцитопенічна, геморагічні стани, інші хвороби крові та кровотворних органів, агранулоцитоз, хвороби селезінки, деякі порушення із залученням імунного механізму. Хвороби ендокринної системи, розлади харчування та порушення обміну речовин зі значними порушеннями функцій, хвороби щитоподібної залози, цукровий діабет та інші порушення регуляції глюкози, порушення інших ендокринних залоз, порушення обміну речовин. Прогресивні захворювання центральної нервової системи, гостра форма енцефаліту, мієліту, менінгіту, енцефаломієліту, внутрішньочерепний або внутрішньохребцевий абсцес, системна атрофія, дегенеративні патології, церебральна форма паралічу, паралітичний синдром, хвороба Паркінсона, міопатія, міопатія. Хвороби органів зору, анатомічні дефекти повік, орбіт або очної кон'юнктиви, що супроводжуються вираженим порушенням рухових або зорових функцій на обох очах, катаракта, глаукома, відшарування та розрив сітківки на обох очах. Захворювання органів слуху, повна глухота обома вухами або глухонімота, що має виражені вестибулярно-вегетативні порушення, що супроводжуються виникненням симптомів хвороби Мен'єра. Захворювання системи кровообігу, серцева недостатність другої та третьої стадії, гіпертонічна хвороба третьої стадії, інші значні порушення кровообігу. Хвороби дихальної системи, хронічна форма бронхіту та пневмонії, ХОЗЛ або тяжка форма бронхіальної астми. Хвороби шкіри та підшкірної клітковини, дифузний нейродерміт, атопічний дерматит з поширеною ліхеніфікацією шкірного покриву, звичайна пухирчатка, герпетиформний дерматит. Хвороби кісток, виражена деформація чи дефекти пальців кисті, стоп, важка форма плоскостопості, фібробластичні патології з порушенням рухової активності, хвороби хребта.